Політика.ua на каналі Рада вітає. Обговорюємо питання національної безпеки. Гостем нашого ефіру є заступник директора Інституту світової політики Микола Белісков. Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії. Отже, народні депутати готують відповідний документ про національну безпеку, який, як невідкладний, президент передав до Верховної Ради. Його було ухвалено минулого пленарного тижня за основу. Власне, багато нововведень цікавих, зокрема те, що цим документом визначається курс на Північно-Атлантичний альянс і, власне, європейська інтеграція. До речі, президент пропонує цей курс закріпити у преамбулі Конституції. От, власне, як ви загалом оцінюєте цей документ і наскільки, на вашу думку, він може бути змінений до другого читання? Якщо говорити про відповідне згадування курсу України на євроатлантичну інтеграцію в цьому законі, тобто не лише є відповідне згадування те, що Україна прагне приєднатися, але і практичні кроки будуть прийматися відповідно до законопроекту 8068 про закон про національну безпеку. Мова йде про фактично посилення цивільного і демократичного контролю. Це одна з ключових вимог НАТО, те, щоб відповідно органи, сформовані прямо або посередковано на основі волевиявлення народу, контролювали сили безпеки і оборони. Це один із моментів. Тобто це саме, власне, стандарти НАТО? Це один із ключових питань, так, так. Угу. Відповідно, у нас є відповідне законодавство 2003 року, але воно, скажімо так, не відповідає тим реаліям повністю. Другий момент – це введення нової структури військового командування, фактично теж, яка відповідає практиці НАТО, тобто введення посад головнокомандувача, керівника об'єднаного оперативного штабу і таким чином розвантаження керівника, начальника генерального штабу і генерального штабу, оскільки на сьогоднішній момент генеральний штаб, він виконує відразу дві функції. З одного боку, він відповідальний за підготовку відповідних сил, а з іншого боку, він відповідальний за планування проведення операцій. В країнах НАТО ці функції, вони роз'єднані, тобто зазвичай генеральний штаб і керівники радів військ, вони відповідальні виключно за підготовку на основі тих ресурсів, які їм надали Міністерство оборони. Відповідно, в той час, як головнокомандувач і керівник об'єднаного оперативного штабу, це ті люди саме, які відповідальні за розробку і проведення операцій. І третій момент, і він частково стосується теж цивільно-демократичного контролю, це формування нової системи доктринальних документів, оскільки, відповідно, формування політики національної безпеки – це є теж засіб, за допомогою якого цивільна влада і різні гілки влади, вони впливають на політику безпеки і таким чином здійснюють цивільний демократичний контроль. Тобто ми маємо законопроект, в якому не просто згадано, що ми йдемо до НАТО, відповідно, а в якому на практиці будуть прийняті відповідні кроки, які саме є практикою країн НАТО в сфері відповідно безпеки і оборони. Тобто НАТО – це, якщо розділити на дві складових, це технічна складова і складова організаційна структурна, то, звичайно, технічної складової в цьому законопроекті мало, відповідно, а мова йде про нову організацію, нову якість організації сил безпеки і оборони, тому так, цей законопроект не просто згадує НАТО, але й прийматиме відповідні кроки, які ми зобов'язалися зробити в стратегічному оборонному бюлетені 2016 року для того, щоб підтягнути практику організації України до стандартів НАТО. Ну і, власне, щодо міністра, також міністром може бути вже не військовий, не військова особа, яка має відповідну освіту і досвід роботи, а цивільний міністр може бути. Це, власне, теж одне із питань, тому що, як я вже згадав, Міністерство оборони, воно вже на сьогодні відповідальне виключно за одну річ – це ресурсний менеджмент, фактично, відповідно, це забезпечення Збройних сил України всім необхідним. Тому, зважаючи на це, звичайно, можна, це логічно припустити, що людина з відповідними навичками і досвідом, яка не пов'язана безпосередньо з військовою сферою, але яка дуже швидко може війти в курс справ, вона може виконувати відповідну посаду, і тому так, це одна із вимог, це неможливість, це вимога. До кінця 2018 року, знову ж таки, Україна взяла зобов'язання перед НАТО, те, що буде відповідно цивільний міністр оборони. Але питання тут в тому, що, як показує практика тих же Сполучених Штатів Америки, насправді міністром оборони може бути цивільним міністром оборони людина, яка до цього носила мундир. Тобто є лише певний час, який має пройти після того, як людина зняла мундир відповідно і до того, як вона зайняла цивільну посаду. Хоча навіть в тих же Сполучених Штатів Америки робляться винятки, коли це необхідно, тобто проходить менший час, чим треба, коли людина зняла мундир і коли вона стала цивільним міністром оборони, як нинішній міністр оборони Джеймс Метіс. По американському законодавству треба 7 років, щоб пройшов. В випадку Метіса пройшло менше 4 років. Тобто подібна практика і буде в Україні. Тобто може бути міністром оборони і людина, яка зняла мундир. Пане Миколо, а як на практиці будуть ці моменти втілюватися у життя? Адже ми маємо на сьогодні міністра з питань оборони і безпеки держави. От, власне, з ухваленням відповідного закону ми маємо змінити, а на цих посадах має з'явитися інше прізвище чи як? Я думаю, міністр може вийти, скажімо так, залишити військову службу чинну, і для нього можуть зробити відповідний виняток. Тому це не проблема буде для того, щоб Степан Полторак залишився на посаді, скажімо так. Я думаю, ми можемо прийняти американську практику, коли навіть людині, коли не прийшов відповідний термін, їй все одно дозволяють зайняти посаду цивільного міністра.
Ну, от, власне, співвідношення, да, ухвалення цього відповідного законопроекту про нацбезпеку, от, власне, ухвалення і вже введено у дію закону про реінтеграцію Донбасу, де змінюється назва АТО на... Ну, а якесь співвідношення має от відбуватися? Ну, от, власне, фактично ми законом про реінтеграцію, який було прийнято, ми вже вводимо в дію те, що ми маємо лише запровадити законом про національну безпеку. Тобто буде створюватись так само об'єднаний оперативний штаб, буде керівник об'єднаних сил, фактично, якому підлягатимуть всі сили, який на території відповідно Донецької та Луганської областей, який здійснюватиме командування і проведення операції. Це фактично те, що лише закон передбачає. Тобто, фактично, ми вже будемо дещо певною мірою постфактум підганяти відповідну практику, яка буде, оскільки вже скоро ми очікуємо завершення ІТО і початку операції об'єднаних сил, відповідно. І саме закон про національну безпеку, він і передбачає те, що буде керівник об'єднаних сил, об'єднаний оперативний штаб, відповідно, йому підлягатимуть всі сили, в тому числі і не лише Збройні сили України, наприклад, Національна гвардія. Законопроект про нацбезпеку теж передбачає, що в випадку війни, наприклад, Національна гвардія з сил безпеки переходить в сили оборони і підпорядковуватиметься в випадку проведення операцій керівнику об'єднаного оперативного штабу. Тобто, фактично, ми вже на практиці запроваджуємо те, що існує в тих же Сполучених Штатах Америки, з тією різницею, що в Сполучених Штатах Америки це так звані регіональні командування, оскільки це глобальна держава, але фактично теж в випадку проведення операції всіма силами командує саме керівник об'єднаного регіонального командування. В нашому випадку це буде керівник об'єднаного оперативного штабу. Ну, от, власне, з приводу стандартів НАТО, це питання обговорюється і в парламенті. От, власне, що з цього приводу зазначають народні депутати. Прошу наших режисерів вивести на екран коментар народного депутата Максима Бурбака. А він говорить про те, що, власне, пакет НАТО сьогодні потрібно розширити. А як саме? Давайте послухаємо. 5 пакетів допомоги, які НАТО запропонувало Україні, повинні бути розширені. Тренування, спільне навчання, допомога ветеранам, допомога тим, хто втратив здоров'я внаслідок російської військової агресії, боротьба з кібератаками з Росії. Це оборонюване озброєння, нові технології і це, врешті-решт, членство України в НАТО та в Європейському Союзі. Ну, от, власне, заявляє Бурбак, да, що сама допомога НАТО має бути розширена, ну, а ми, в свою чергу, маємо ухвалити відповідне законодавство. Так, фактично це ключовий момент, оскільки ми маємо в липні саміт НАТО, який відбудеться в Брюсселі, відповідно, і це один з ключових моментів, фактично, якщо Україна максимально швидко остаточно схвалить відповідно законопроект 8068, відповідно, це буде один з ключових моментів, який дозволить Україні ефективно представляти свою позицію на саміті НАТО. Це одна з ключових вимог наших партнерів. Якщо згадати, коли в лютому 2018 року міністр оборони Степан Полторак був з візитом в Сполучених Штатах Америки, це саме прийняття нового закону про національну безпеку, це був один з ключових моментів, який згадав вже згаданий Джеймс Метіс, тобто це одне з ключових питань. Якщо нам не вдасться його прийняти до відповідно липня 2018 року, або якщо будуть внесені поправки, скажімо так, які нівелюватимуть позитив, на якому я зупинився попередньо, то звичайно це завдасть негативного удару по українській позиції, скажімо так, і поставить під питання проведення комісії Україна-НАТО на рівні глав держав відповідно. Пане Миколо, ну так чи інакше, от власне, які ще ризики на сьогодні залишаються? От власне, які суперечки сьогодні, на яких суперечках можна наголосити, які непокоїть народних депутатів? Адже коли за основу ухвалювали документ, за проголосувало, в принципі, велика кількість депутатів, 265. А от представники опозиційного блоку «Самопомочі», тієї ж відродження групи не голосували. Скажімо так, якщо аналізувати законопроект, виходячи із практик НАТО, скажімо, є певні моменти, які необхідно ліквідувати. Так, справді є певні претензії. Одна із, наприклад, головних претензій те, що буде створено спеціальний комітет, який буде займатися питаннями розвідувальних органів і СБУ. Але Конституційний суд у своїх рішеннях 2001-2010 років чітко нагадав, що, наприклад, у нас комітети не можуть виконувати самостійну керуючу, скажімо так, функцію. Тобто, фактично, з одного боку це позитив, а з іншого боку виникає правова колізія, що наділяються комітети повноваженнями, які їм не властиві. Тобто тут цей треба момент відповідно вирішувати. Другий момент, який непокоїть наших, наприклад, партнерів, те, що статті 6, відповідно, в редакції, яка була попередня і та, яка була внесена вже президентом, відповідно, в тій редакції, яка була внесена президентом, СБУ було не згадано, скажімо так, його треба повернути. СБУ, але Олександр Турчинов пообіцяв це зробити, подивимося, як це буде зроблено до другого читання. Ще які моменти важливі, це... Роль СБУ. Роль СБУ, скажімо так... В разі повернення.
Питання тут в тому, щоб гарантувати цивільний демократичний контроль, в тому числі над СБУ, не лише над Збройними силами України, а й над СБУ, оскільки там, якщо проаналізувати, як... Тобто поширюватися має функція так, цього демократичного контролю. Абсолютно. В тому числі має і СБУ охоплювати. Всі органи безпеки і оборони мають контролюватися цивільною владою, оскільки вони мають велику кількість функцій, якими вони можуть зловживати, гіпотетично, скажімо так, і таким чином ставити під питання це права і свободи людини, відповідно, навіть демократичний лад. Ще який момент принциповий, який треба, скажімо так, врахувати розглянути, обов'язково. Це те, що, наприклад, в статті про державне оборонне замовлення і слова немає про Верховну Раду України. Хоча Верховна Рада України, один із головних функцій, яким, наприклад, парламенти здійснюють свій контроль, це влада гаманця, це прийняття бюджету. Відповідно, Верховна Рада прийняттям бюджету, в тому числі по частині державного оборонного замовлення, вона це фінансуватиме. Але нонсенс, коли не згадується Верховна Рада України. І також, якщо говорити загально, я вже згадав, що буде створена нова вертикаль доктринальних документів, а під ці доктринальні документи теж будуть виділятися гроші. І теж парадокс, що в жодній статті про доктринальні документи, починаючи з загального документу, це стратегія національної безпеки, інші галузеві документи, теж не згадана Верховна Рада України. Це, тобто, парадокс. Але є інший момент, на якому б я хотів наголосити. Окремі наші народні депутати, відповідно, які закликають до так званого контролю парламенту над застосуванням Збройних сил, вони, скажімо, під цим вони намагаються просунути те, що не відповідає практиці НАТО, оскільки жоден парламент країн НАТО, він безпосередньо не залучений до планування і проведення військових операцій. Але відповідні військові, а також цивільні над ними, тобто це президент, міністр оборони, коли вони планують або проводять операції, вони повинні розуміти, що якщо вони допустяться помилок, порушать законодавство, поставлять під загрозу життя, неправомірно, скажімо так, вони, звичайно, можуть постати перед... Верховна Рада має необхідні інструменти впливу і таким чином посередковано все-таки здійснює. Але прямого впливу на планування проведення операції в жодній країні НАТО парламент не має. Тому говорити... парламент, власне, окремі народні депутати хочуть, щоб саме цей контроль здійснював. Це нонсенс, такого немає. Тобто це не відповідає практиці країн НАТО. Є декілька основних інструментів, за якими парламент країн НАТО реалізує свої повноваження. Один з них, я вже сказав, це головний, це влада гаманця, це прийняття бюджету. Інше, це схвалення, відповідно, керівників органів. У нас цей перелік менше, але тим не менш голова СБУ і голова і міністр оборони не схвалюються Верховною Радою за подання. Відповідно, президента також, якщо повертатись до статті 6, там, в принципі, перераховано все те, по максимуму, що може робити парламент з цивільно-демократичного контролю по над силами безпеки і оборони, відповідно. Тобто все, що можна було, вже було закладено. Питання в тому, наскільки ефективно потім депутати зможуть реалізувати ці функції. Але, знову ж таки, я хотів би наголосити, жоден парламент країни НАТО не бере безпосередньої участі в плануванні і проведенні військових операцій. Це прерогатива військових і цивільного керівництва над ними. Стаття 106 Конституції, президент України, Верховний Головнокомандувач, який відповідає за національну безпеку і оборону України. Слухайте, ми постійно згадуємо про цей демократично-громадський контроль. От, власне, хто сьогодні, окрім Верховної Ради, може займатися цим контролем? От що стосується громадського суспільства? Знову ж таки, стаття 10 про роль громадянського суспільства. Там чітко сказано про те, що громадські організації також можуть і повинні відігравати роль, оскільки роль громадських організацій в демократичній країні в питаннях цивільно-демократичного контролю вона велика. Але якщо проаналізувати те, що було закладено в статтю 10, знову ж таки, повертаючись до практик країн-членів НАТО, це той максимум, який може бути. Тобто залучення до обговорення різних ініціатив, аналіз політики в сфері безпеки і оборони, участь, наприклад, в публічних слуханнях в тій же Верховній Раді України. Тобто, фактично, це максимум, що може бути. Можливість отримувати інформацію від відповідних органів. Але знову ж таки, те, що в нас хочуть провести окремі громадські організації, говорячи про прямий безпосередній контроль, це такий самий нонсенс, як, наприклад, контроль Верховної Ради над плануванням проведення військових операцій. Знову ж таки, це прерогатива зовсім інших органів, але так роль громадських організацій, вона передбачена статтею 10, і те, що було передбачено, воно повністю відповідає тій практиці, яка є в країнах НАТО, і тому, що радять спеціалісти, наприклад, по питанням цивільно-демократичного контролю, раджу звернутися до матеріалів Женевського центру контролю над Збройними силами. Пане Миколо, і ще раз тоді про Верховну Раду, все ж таки, який контроль Верховна Рада має здійснювати, якщо ви кажете у тому такому широкому масштабі, да, планування і проведення відповідних операцій, спецоперацій, Верховна Рада не повинна долучатися до цього. А згідно цього демократичного контролю, що тоді має робити Верховна Рада? Верховна Рада повинна бути наділена відповідними інструментами. Я вже, в принципі, про них згадав. Це фактично схвалення бюджету, це
активне обговорення бюджету, оскільки, наприклад, в Сполучених Штатах Америки бюджетний процес займає левову частку роботи профільних комітетів. Це схвалення відповідних керівників органів, це можливість створювати тимчасові слідчі комісії, відповідно, розслідувати діяльність. Це можливість, це звіти, до речі, про що я забув сказати, це щорічні звіти від керівників відповідних органів перед Верховною Радою України щодо проведення їхньої діяльності загалом, і в тому числі використання ресурсів. Це можливість залучати їх до безпосередньої роботи пленарних засідань Верховної Ради. Тобто, фактично, це той максимум, який є, він передбачений. Верховна Рада може прямо або опосередковано впливати на саме політику держави в сфері безпеки і оборони. Про, ви кажете, може впливати на обрання керівників відповідних органів, а от, власне, керівника об'єднаного штабу визначає президент? Так, це визначає президент. І це його прерогатива. Це його прерогатива, він його призначає за подання відповідно міністра оборони. Це, скажімо так, його прерогатива, але повертаючись знову ж таки до того, що я сказав, при сильному цивільному демократичному контролі, якщо Верховна Рада справді реалізує ефективно всі ті повноваження, які вони є, і військові, і цивільні над ними, тобто міністр оборони і президент, відповідно, вони чітко розуміють, що якщо вони порушать щось, то Верховна Рада має можливість, вона ефективно буде це використовувати через звіти, через слухання, через присутність на пленарних засіданнях, через роботу в комітетах, тобто всі ті інструменти, які є, але вони опосередковані, прямої участі не передбачається. Ви кажете, от, наприклад, якщо президент або керівник об'єднаного штабу щось порушив, Верховна Рада має відслідковувати ті чи інші звіти. А от, власне, як притягти до відповідальності винних, якщо тільки опосередкована участь Верховної Ради? Ну, тут уже, знову ж таки, тоді підключається Верховна до Рада процесу? Повинна, по-перше, я думаю, створенням слідчих комісій показати наявні злочини. Я думаю, тоді вже логічно буде ставити питання про відповідальність, тобто до профільних відомств, є спеціальна військова прокуратура, є загалом прокуратура. Тобто Верховна Рада все одно має такий інструментарій. Тобто, якщо вона чітко перед населенням покаже, створюючи, наприклад, тимчасову слідчу комісію, ми провели розслідування, ми показали, що є факт порушення, і тепер логічно ставити питання притягнення до відповідно відповідальності, можливо, зняття міністра оборони з посади, якщо теж він задіяний. Тобто є такі інструменти, але вони опосередковані. От на вашу думку, наскільки ефективним може бути контроль Верховної Ради? Тут уже питання до народних депутатів України, наскільки вони ефективно можуть використовувати ті чи інші, скажімо так, закладені повноваження, оскільки наявність тих чи інших положень ще не означає, що наші депутати активно використовують їх повністю. Але, знову ж таки, наприклад, повертаючись до державного оборонного замовлення, чому все-таки державне оборонне замовлення повинно бути щонайменше розсекречено частково? Тому що, як показує практика, навіть коли депутати з запитами звертаються по відповідним питанням, їм можуть фактично не відповідати так, як належно. Тобто для проформи є відповідь окремо, але по суті немає відповіді. Тобто, скажімо так, навіть депутати по питанням дозу не мають інколи можливості чітко прояснити ситуацію, тому саме стаття 34 по державному оборонному замовленню теж потрібно щонайменше почати діалог щодо того, щоб державне оборонне замовлення розсекретити. Тому що на сьогодні це такий чорний ящик, відповідно, якому населення України пропонується купувати фактично за свої гроші, але що в ньому знаходиться, інколи навіть депутати не можуть з'ясувати. Ну, от Оксана Сироїд, заступник голови Верховної Ради України, також занепокоєна цим питанням. Давайте послухаємо, що вона сказала з цього приводу. Вступ до НАТО означає дотримання чітких норм і стандартів. Влада, яка зробила оборонний бюджет держави другим після нафтогазового сектору джерелом корупції в Україні, веде свій народ і свою армію точно у напрямку, який є протилежний від НАТО. Тому якщо ми справді хочемо вступити в НАТО, якщо ми хочемо розвивати українське військо, не треба писати про наміри вступу до НАТО ніде. Треба просто перестати красти з оборонного бюджету і треба поважати українського солдата. Ну, от бачите, Сироїд Оксана каже перестати красти з оборонного бюджету. От, власне, народні депутати займаються формуванням саме цього оборонного бюджету. От, власне, як потім уже розподіляються ці видатки? Що робити з цим? Формує оборонний бюджет запит, фактично, це Міністерство оборони, відповідно, і Кабінет міністрів також з цим займається. Вони вже мають контроль. Я саме по цьому питанню згоден з пані віце-спікер. Власне, в цьому проблема, що, наприклад, американська практика, коли є запит на бюджет на наступний рік, повністю пакет документів, який передається, він включає в тому числі відкритий документ, де чітко сказано, які системи озброєння будуть закуповуватися і на яку суму. Тобто мова не йде на сьогоднішній момент розсекретити все, оскільки є окремі системи озброєння, які, звичайно, не повинні дізнаватися. Але щонайменше конвенційні озброєння, відповідно, можливо, треба почати нарешті діалог щодо того, щоб відкрити, щоб парламентарі, власне, могли виконувати свою функцію.
оскільки я все-таки підозрюю, що, наприклад, наші парламентарі, профільні комітети, вони не займаються скільки часу, скільки, наприклад, їхні американські колеги щодо відповідного аналізу запиту профільного міністерства щодо фінансування, і в тому числі по техніці, на наступний рік. А як їм займатися ефективно цим питанням, якщо ДОЗ закритий, якщо інколи вони не мають можливості дізнатися, що там є. Тому в цьому питанні я повністю з нею згоден, що необхідно починати цей процес розсекречування, щоб, власне, не було тих скандалів, які час від часу сколихують громадськість, відповідно, відповідних виданнях статті, є про неефективне використання ресурсів, як мінімум, звинувачення певні. То, щоб цього не було, звичайно, необхідно починати щонайменше розсекречувати частково. Ну і з приводу, знову на початку програми згадали про північно-атлантичну інтеграцію. От, власне, претензії, коли це питання буде стосуватися голосування у сесійній залі, можуть бути від опозиційного блоку. Власне, тим більше, що це питання потрібно буде прописати в преамбулі Конституції. Ну, з Конституцією це окремо, скажімо так, пісня, це інше питання. Так, є окремі сили політичні в українському парламенті, які виступають проти євроатлантичної інтеграції. Наскільки я розумію, все-таки більшість у парламенті, яка є, вона налаштована на євроатлантичну інтеграцію, тобто є певний консенсус серед політичних сил, незважаючи на інші протиріччя по внутрішнім питанням. Що... Пане Миколо, тобто достатньо буде проголосувати відповідний законопроект про нацбезпеку для того, щоб визначитися з північно-атлантичною євроінтеграцією і якщо чесно сказати, інтеграцію? От не потрібно, та знаєте, раніше говорили, потрібно референдум там провести, щоб визначитися серед населення, хто як підтримує. Насправді це не принципове питання. Принциповим питанням, яке може вирішувати Україна, відповідно, є питання те, що Альянс в кінці кінців вирішуватиме питання, чи недоцільно приймати, чи ті ризики, які пов'язані з прийомом, вони варті тих переваг, які надає Україна. Що може робити Україна, це набагато більш принципово, ніж референдум, закріплення в правилі Конституції, це виконання з одного боку стратегічного оборонного бюлетня, який вузька військова реформа, з іншого боку, річної національної програми. Це така широка реформа, яка включає не лише військову сферу, це є фактично аналогом плану дій щодо членства, оскільки в нас дуже часто забувають, що наша річна національна програма в 2008 році, коли вона вперше була запропонована, з 2009 року почала діяти, це є таким самим ПДЧ, тільки прихованим, з іншою назвою. Тобто ми повинні, від України залежить і набагато більш принциповіше, це виконання саме цих двох речей, відповідно, це зміна організаційна, це максимально можлива зміна технічна, хоча ми повинні прекрасно розуміти, що весь наш оборонний бюджет на сьогодні, це рекордний показник, це 3 мільярди доларів, з яких на техніку йде лише 20%, хоча це теж практика НАТО, але це всього 500-600 мільйонів доларів. Тобто це насправді в абсолютних показниках не такі великі цифри. Звичайно, по технічним питанням нам буде важче, ніж по організаційним питанням вийти на НАТО. Але в кінці кінців я хотів би згадати таку річ, що в 93-му році, коли тільки обговорювалось питання розширення НАТО, Державний департамент чітко сказав, що відповідність тим чи іншим критеріям – це насправді питання політичної доцільності. Якщо подивитися, ці країни, яких приймали в НАТО, відповідно, наші сусіди, Центрально-Східна Європа, вони, головна їхня перевага була не в тому, що вони відповідали чи не відповідали критеріям членства НАТО, а в тому, що вони не створювали для НАТО ризиків відповідно, тому їх погодилися прийняти. Насправді, з усієї точки зору, вони набагато менше можуть дати НАТО, чим Україна, скажімо так. Але оскільки членство України в НАТО, воно на сьогоднішній момент створює багато ризиків, ставить багато дилем, тому, скажімо так, з порядку денного воно поки що зняти. Тому президент, в принципі, доцільно каже, що ми зараз сконцентровані виключно на тому, щоб максимум досягти відповідності стандартів НАТО, а потім уже будемо ставити інші питання. Тобто ми виконуємо своє домашнє завдання, а потім уже говоримо про з нашими партнерами, про якісь нові формати взаємодії, скажімо так, про нашу інтеграцію. Це набагато більш принциповіше практична робота, чим закріплення в відповідному законі, чи в преамбулі Конституції, чи в проведенні референдуму. Дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадую, що Микола Білісков, заступник директора Інституту світової політики, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую за розмову, дякую, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Далі побачимось.